Поборена релігією згідно 265 статті Податкового кодексу церкви, точніше їх житлова нерухомість, з 1 січня підлягають оподаткуванню. Відтак, юридичні особи вже з 1 метра зобов'язані платити 1% від мінімальної заробітної плати. Такі ініціативи викликали занепокоєння у Рівненської міжцерковної ради. Звичайно, Рівненська міжцерковна рада зібралась по цьому поводу і було прийнято рішення звернутися до голови облдержадміністрації, щоб він допоміг нам, звернувся до гаранта Конституції, до президента, до Верховної Ради, щоб нас включили в пільги. Бо церква – це не прибуткова організація, ми не бізнесова організація, щоб заробляти гроші і платити податки. Відтак, з 1 січня, повідомляють, в податковій житлова нерухомість вже оподатковується згідно ставки податку, яка встановлюється сільськими, селищними або міськими радами. Якщо житлова площа квартири не перевищує 240 квадратів або будинку 500 квадратних метрів, відповідно, податок становить 1% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня поточного року. Якщо ж площа перевищує для квартири 240, а для будинку 500 квадратних метрів, то відповідно ставка податку буде становити 2,7 квадратних відсотка від розміру мінімальної заробітної плати. Рахуємо, розмір мінімальної заробітної плати складає 1147 гривень. Відповідно, 1% від неї становить 11 гривень 47 копійок, а 2,7% – це 30 гривень 96 копійок. Такою буде плата лише за 1 квадратний метр приміщення в рік для юридичних осіб. Якщо ж релігійні організації свідомими платниками за свої житлові приміщення не стануть, то на них чекатиме штраф. Стосується штрафних санкцій, то можливо застосована буде штрафна санкція за неподання звіту і штрафна санкція за несплату своєчасно платежів. Якщо ми говоримо за неподання звіту, то якщо це перший раз, то 170 гривень. Якщо ми говоримо про штрафні санкції за несвоєчасну сплату, відповідно іде 10% від суми, якщо більше – 20%. У цій ситуації варто згадати про християнські реабілітаційні центри у декілька сот, а то й тисячу квадратів, які в свій час ввели приміщення в житловий фонд, і де вони займаються нарко- та алкозалежними громадянами. Проте тепер така благочинність підлягатиме оподаткуванню. Досвід ж інших країн, зокрема Німеччини, показує протилежне. Там за кожного реабілітанта, який перебуває в місії чи церкві, держава платить субсидію. У нас в Україні, схоже, все буде навпаки. Пільги в оподаткуванні для таких закладів наразі не передбачені. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.